Телеканал КРТ представляє. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук заявив про заплановану перевірку пенсійного фонду. Голова уряду зазначив, що ревізію проведе фахова аудиторська компанія. Про це повідомляє РБК Україна. За підсумки перевірки, Кабінет міністрів України вирішить, де можна зекономити гроші на адміністративних видатках. Ну, тобто, різні думки чуємо з приводу, там, треба закрити пенсійний фонд, не закрити. Я так розумію, що у нас йде все до того, щоб пенсії взагалі відмінити. Хоча фактично ви їх вже відмінили, тому що стажа потрібно 35-40 років для того, щоб його отримувати. А як ми знаємо, в Україні дуже важко буде громадянам такий стаж надати до перевіряючих органів, щоб начислили пенсію. Але як можна от аналізувати от такі дії Гончарука? Що він хоче? Просто зменшити кількість людей, які там працюють, чи як? Він хоче зменшити кількість людей, які живуть, отримують пенсії, якщо так грубо говорити. Тому що те, що зараз робиться з реформами, воно не схоже на реформу. Воно схоже на перетасування, знаєте, латання однієї бюджетної дірки за рахунок інших бюджетних коштів. І там знову виникає третя державна бюджетна дірка і так далі, і так далі, і так далі. Замість того, щоб зайнятися тим, що наповнює і бюджет, і в тому числі і пенсійний фонд, тобто розвитком економії, створення нормальних умов для бізнесу, ми думаємо, які соціальні урізати виплати, а які чуть-чуть перетасувати. Все. Більше того, я не так давно слухала, якщо не помиляюся, профільного міністра, і вона говорила, що, типу, а що українці? А ми повинні українцям навчити собі збирати на старість. Вони повинні самотужки збирати собі на старість. Нема чого на державу надіятись. І ви знаєте, судячи з того, як себе зараз держава поводить, я думаю, вона такі права. Нема зараз що на сподіватися на державу. А от тут зазначив пан Гончарук, що аудит проведе якась фахова компанія, можливо, навіть міжнародна. А як ми знаємо, вони їй треба дуже заплатити гроші. І чи не вважаєте ви, що оцей аудит нам буде, по-перше, дорого коштувати, а по-друге, а що він дасть? Фактично, що вони кількість співробітників пенсійного фонду просто скоротять? Але ж вони дірка зараз виконують якусь функцію. В бюджетному фонді не від того, що там забагато співробітників, а від того, що туди йде мало поступлень. Тому що тіньові зарплати, відповідно, люди не платять певних внесків і таке інше, і таке інше. Тому зараз треба зайнятися цим. А не думати, як скоротити. Можна скоротити пенсійний фонд до однієї людини, але проблеми це не вирішить. Це вони не покриють пенсії іншим пенсіонерам. І розумієте, і треба думати про те, як залишити в Україні працеспроможне населення, тому що, власне, саме від нього, від його відрахувань фінансуються пенсіонери. Тому що не секрет, що якщо раніше, ще років 10 назад, одна людина, яка працює, фінансувала, грубо кажучи, одного пенсіонера, то зараз одна людина фінансує вже двох пенсіонерів. А що буде далі? А далі 10, 20? Чи потягнемо ми такі виплати? Я говорю про тих людей, які... Чи будуть пенсії у тих людей, які це зараз тягнуть? Так, так. От зараз ми з вами оплачуємо пенсії пенсіонерам. А чи хтось, чи будуть кому, чи буде взагалі кому оплачувати пенсії нам? Оце питання. Дякую, пані Микита. Як ви зараз можете прокоментувати це ж такі от заяви щодо... От... Можливо, пенсійний фонд треба реформувати? Можливо, що нам реформу вже не вистачає? Чуєте, у вас таке серйозне питання? Дорогі пенсіонери, я теж пенсіонер. Утверждение пані Ірини о том, що я, коли вона виросте, її некому буде содержати, я рішительно отвергаю. Не виростете, помрете раніше. Спасибо. В этой стране, пожалуйста. А я хотел напомнить, що, дорогі друзі, у нас 11 мільйонів 300 тисяч. И мы молчим, как овцы, ожидая, пока мы сами по себе сдохнем. Или у нас не хватит денег на лекарства. Я подчеркиваю, у нас я покупаю лекарства точно так, как вы. Могу поделиться, в какой аптеке. И сколько я трачу в месяц. Потому что после 60, если ты очнулся, у тебя ничего не болит, значит, ты уже умер. Итак. Но... Старение населения идет во всем мире, в том числе в таких разных странах, как Россия и Германия. Теперь что нам предстоит? Значит, очередной аудит пенсионного фонда, как мы уже все понимаем, исходя из полугода деятельности этого правительства, это будет форма воровства. Воровства или хорошо прикрытого, или, извините меня, полностью открытого. Я любитель красивых женщин. И когда посмотрел на барышню, которая проводила аудит правительства, у меня слюнки потекли, понимаете? Ну, посмотрите в интернете.
Вот, поэтому, очевидно, очередную барышню, грубо говоря, возьмут, через нее отмоют деньги и скажут, что в Украине много пенсионеров. Но куда они денутся? Куда они денутся? У Гончарука в Америке все связи, у министра, которого назвали дебилом, семья во Франции, более того, у нашего прокурора семья во Франции, дом за 500 тысяч, не такие маленькие деньги для Франции. Вот, поэтому они все уедут, а вы будете подыхать здесь. Это правительство рассчитано на то, не умирать, подыхать. Теперь небольшой на ночь оптимистическое. Позвольте, я оптимистическое скажу. Дуже коротко. Ездил, ехал в такси, канал, спасибо, предоставил машинку. Ехал в такси, мне мужик объясняет, что его тесть или шурин работает в похоронном бюро, которое вытесывает надгробные камни. Ирина, извините, это мрачный юмор. И говорит, когда встречается, и пишут, такое-то, такое-то, год рождения, год смерти. Когда встречается больше 60 лет, а встречается крайне редко, то весь, вся эта похоронная контора вслух говорит, о, долгожитель попался. Понимаете? То есть выше 60 лет украинцы уже... Это яркий пример образный того, так сказать...